Троє загиблих і щонайменше восьмеро поранених. Остання доба в зоні АТО була неспокійною. Ворог гатить і вдень, і вночі. Найгарячіше на Донецькому і Маріупольському напрямках. Оперативну інформацію збирала Марія Малевська. Марія, наскільки серйозні справи на фронті? Вітаю. Становище і справді загострюється. За офіційними даними Генштабу, спокійно цієї доби було лише на Луганському напрямку, на Донецькому ж Маріупольському. Навпаки, активізація, гатили чимало. По позиціях українських військових бойовики випустили більше 200 мін. Мапа АТО на сьогодні виглядає таким чином. Найгарячіша точка – Донецький напрямок, традиційно Авдіївка, промзона. Звідти цієї доби евакуювали 8 поранених. Окрім того, під обстрілами селища Луганське та шахта Бутівка. Маріупольський напрямок, спокійних ділянок на ньому цієї доби не було. Гатили всюди, але найбільше по Гнутовому та Павлополю. Утім, лінія фронту лишається незмінною. Військові підкреслюють, що, незважаючи на усі чутки про те, що вони нібито полишили позиції в Авдіївці, Зайцевому або у Гнутовому, вони боронять їх і утримують усі позиції. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, протягом 27-29 травня втрати ворога склали 10 загиблих та 11 поранених бойовиків. Всі вони на Донецькому напрямку. Ми сьогодні побували на одній з позицій поблизу Гнутового, яку напередодні ввечері обстрілювали протягом 2 годин з важкої артилерії. Є і загиблі, і поранені. Це зовсім неподалік Маріуполя, який, здається, живе цілком мирним життям. Місцеві мешканці вже купаються в Азовському морі, а зовсім неподалік, у 30 кілометрах від цього мальовничого краєвиду, триває справжня війна. Одна з позицій наших військовиків поблизу Гнутового. Бійці стомлені після тяжкої ночі. 38-річний Олександр веде показати сліди вчорашнього обстрілу. Смотри, сюди можна пройти з району Коментарного. 120-й снаряд. Таких масштабних обстрілів, каже, тут не було рівно 2 місяці від 30 березня. Чому раптом нині бойовики активізувалися, не знає. Щось стукнуло, почали стріляти. До цього так, легке стрілкове. Гатили по цьому постові без зупину протягом 2 годин. Лише на цій позиції лягло зо 20 мін. Вон, бачите, що поділила. Це був перельот теж 120-й. Попала під дерево, викорчувала зовсім, зі всієї пісні. Військовики витягають із вирв скалки, всі від забороненої Мінськом великокаліберної артилерії. Гармати 122 мм. Осколок. Його можна ідентифікувати. Характерне нанесення краски. Ну і сама сталь. Багато теж впало, не розірваний. Видно, що навіть від утренньої роси, від дождя, що навіть корозія не встигла ударити. Усього за минулу добу на Маріупольському напрямку штаб зафіксував 11 обстрілів. Від мінометного вогню, це був 122-й калібр, загинуло 3 бійців. Вони загибли під час мінометного обстрілу. 2 поранених військовослужбовців, один медики констатують як важкий стан, а один легкого ступеню. Поранених удалося евакуювати. Нині вони вже у шпиталі. Їхні побратими, що лишаються на позиціях, запевняють, готові зустріти і відбити ворога. З 30 марта, з прошлого обстрілу, і от вчорашній, в одну і ту ж воронку. Тобто таки попадає снаряд дважди. Так, ухо треба тримати вострух. Свій термін на фронті наш сьогоднішній гід по вирвах уже відбув. Олександр давно мав демобілізуватися. На запитання, чи не було сумнівів, коли дістав повістку, ображається. Було б мені 20 років, другого діла. Так куди я побігу в 38? Я у 18 не бігала. Я не жалію, що я тут. Сам він із Запоріжжя, там має велике господарство, любить працювати на землі і мріє повернутися до своїх дружини та донечки. Мала в Сашка однолітка війни. Передихнути, вдома побити, і можна і прийти на 7-ю хвилину. Ну, жену побачити, зрозуміло, що там ще хочеться такого. Живе, здорове, не хвилюйтесь. От, моральний дух. Самогончика хочеться, але не можна. Марія Малевська, Олександр Бринза, Андрій Степанов, програма «Вікна», СТВ.